Ми вже кілька днів, в принципі, жили в напрузі перед війною, і якесь таке відчуття, що зараз щось станеться, було через те, що в місті побільшало військових, і техніка, яка, ну, завжди, в принципі, рухалась, бо в нас є військові частини в області, її стало більше, але, ну, рюкзачки ніби як давно зібрані, документи зібрані, і тому ми просто чекали. Але цей ранок, коли все сталося, звісно, що ніхто до цього не був готовий, задзвонив телефон чоловіка о 6 ранку. І він прокинувся і почав говорити, і я піднялася, а ми спали на підлозі, бо у нас собаки зламана лапа, і ми його прив'язуємо до себе, щоб він не встав на гіпс. І я чую, що весь будинок ходить. Це коли ніхто зараз не спить, і всі тупають, і дуже швидко. І у цього тупоту мені було достатньо для того, щоб зрозуміти, що все, що вони тут. І чоловік мовчить, кладе слухавку, і мені нічого не каже, починає гортати новини. Я кажу, ну скажи вже це. І він каже, що це росіяни вступили через Білорусь і Росію. І в цей момент я беру телефон, бачу, що дзвонив батько, і багато разів. Я беру слухавку, і він каже, ну що? Каже, все, погнали. І ніби ти постійно думав, що ти зробиш. І ми ніби знали, що ми залишаємося в Чернігові в будь-якому разі і нікуди не їдемо. Ми чомусь хаотично починаємо збирати речі ще в таку велетенську валізу, яку не зрозуміло, куди ми будемо нести. Беремо на руки собаку, кота і запхаємо це все в машину. У чоловіка машина вже була давно заправлена повністю. Ми постійно тримали бензин, щоб була повністю заправлена машина. Ми сідаємо, і це десь 7 ранку, і ми виїжджаємо з Чернігова. Просто бездумно, без нічого, нічого не вирішивши, нічого не обговоривши. І їдемо, мабуть, півдороги до Києва, бачимо, що дуже багато машин їде, всі поспішають. І така вже починається трошки, коли оце от люди починають одне одного підрізати, десь обганяти. Ну так, коли на зустрічну вилітають. І ми доїхали до Козельця, це середина дороги до Києва. І я кажу чоловікові, слухай, що ми робимо? І він каже, ну ми їдемо на Західну Україну. Я кажу, ну да, а що ми будемо там робити? Він каже, я не знаю, в воєнкомат підемо. Кажу, так а чого ми тут не можемо піти в воєнкомат? Він каже, а ну да, точно. І ми просто беремо, зупиняємося, викурюємо по цигарці і розвертаємося назад в Чернігів. Ми повертаємося в місто, вже чути постріли, чути десь, видно там за нашим, ми живемо з чоловіком на околиці міста, на самій об'їзній вулиці, якраз звідти з двох напрямків, куди росіяни зайшли, в теорії, як ми тоді думали, тому що у перші дні було відчуття, що вони заходять повністю по всій лінії, тобто скільки ліній кордону з Білорусі, Росії у нас є, стільки є. Мої батьки на кордоні, які дзвонять і кажуть, що вони тут, рідні в іншому селі на кордоні, які кажуть і тут. І таке відчуття, що вони просто зараз візьмуть і підійдуть до Чернігова, ну, за кілька годин. Але оце от поки ти по дорозі їхав, трошки заспокоївся. Ми вертаємося, заходимо в будинок і починаємо просто зносити все зі стін, щоб нічого не впало, заклеювати вікна, витягнули диван на середину, щоб за ним лягти, якщо буде трусить. У нас зламана лапа в собаки, ми постійно носимо її на руках. У нього такий 35-кілограмовий лабрадор, це дуже важко, він постійно верещить і не хоче ходити. І ще кіт, якого доводиться закривати в пральну машину повністю, бо він не розуміє, що нам треба ховатися зараз. Перших сирен не чути. І тільки те, що люди одне одному в повідомленнях передають, що там хтось почув сирену, або в когось є дротове радіо. І ми дізнаємося, що летять два літаки на Чернігів. Це от перше відчуття, що от зараз в Чернігові щось станеться. І в цей момент починає йти дим з-за міста, з старого закинутого аеропорту Півці. Пізніше росіяни приписали собі велику перемогу, бо вони зруйнували аеропорт в Чернігові, але в Чернігові немає аеропорту. І це, до речі, була тоді якраз ситуація, коли стало трошки легше морально, бо ми подумали, так, почекайте, так не все так погано, як здається. Якщо росіяни кажуть, що вони зірвали аеропорт, якого в нас немає, ну, значить, ситуація контрольована. І ми кілька разів ховаємося в ванну, накриваємося матрасом, бо я бачила це у відчайдушних домогосподарках. Насправді, я згадала, думаю, що робити? Ми просто в ванну ляжемо, але ж зараз труби може прорвати, якщо вдарить, наприклад. І я згадала, що там в фільмі, коли був ураган, дівчата накривали матрасом ванну. Я кажу, треба матрас. І ми накрилися цим матрасом і лежимо. І таке безсилля,
Бо ти просто ховаєшся і не зрозуміло, що робити. Міська влада ще не говорить, що відбувається, куди нам іти. Якщо вже тільки під вечір говорили про те, що приходьте, беріть зброю, а оцей ось весь перший день був суцільною невизначеністю, і ти почуваєшся жертвою, що от зараз тебе треба рятувати. Росіяни увійшли в наші села, там, де мої рідні, там, де рідні мого чоловіка, а ми в ванні лежимо. І знову ж таки, в цей же момент починаються ці всі хаотичні пости в Фейсбуці про те, що панельні будинки впадуть одразу, а ми в панельному будинку. Думаємо, треба, значить, іти з панельного будинку. Ми забираємо свого кота, собаку, їдемо до друзів у приватний будинок. І ніхто за цей час, звісно, не їв, нічого не пив, курили багато сигарет, звісно. І там у друзів ми приїжджаємо і їдемо по місту. А знаєте, люди вигулюють собак, люди стоять в магазин невеликими чергами. В Чернігові не було такого хаосу, як показували деінде. У нас відносно мале місто і доволі широкий приватний сектор, а відповідно широка мережа таких маленьких магазинчиків. І тому цього от хаосу під АТБ не було. Ми спокійно зайшли, купили їжу і без ніяких проблем, сигарет тільки вже не було. Десь, мабуть, кілька годин, як сказали, що війна, і сигарети закінчилися. І ми приїхали до друзів, а у них діти бігають, гуляють, вони гуляють, ніхто не ховається, вікна не заклеєні. Вони кажуть, ну, в нас є підвал, можемо туди сходити. А цей підвал, він засиплеться одразу, як тільки сюди вдарять. І ми якось трошки наче заспокоїмося і вирішуємо, що нам треба чекати вказівок влади. Але наступає ніч, і стає незрозуміло, що відбувається, тому що ми постійно чуємо вильоти і прильоти. І ніхто не знає, що ніхто толком не знає, як звучить ППО. І тому всі плутають ППО з тим, що зараз, мабуть, вже нам кінець. І ми дізнаємося, що росіяни під Черніговом, кілометрів 10 від нас, йдуть з Рівнопілля, і що вони там десь, люди починають говорити, і знову ж таки, навіть мої колеги, тому що люди то ще таке, а я слухала колег, у нас і там чати, де ми обговорюємо все, і кажуть, що вони, мабуть, будуть до ночі тут. І ми з чоловіком лежали, ніхто не спав, діти тільки спали, ми говорили з друзями, що потрібно, мабуть, виїхати принаймні в Київську область, тому що там вони будуть трошки пізніше, і звідти розбиратися, що робити, але знову ж таки не були впевнені, що це буде правильне рішення, бо воно то гупає, але ось наш будинок цілий, ось сусіди ходять, ось там горить вікна, ну і нічого не відбувається. Але потім починає гатити дуже сильно, і ми дізнаємося, що під Черніговом почався бій. І це десь третя ночі. І в цей момент ми чомусь знову приймаємо рішення, хоча, знову ж таки, ніде ще я не бачила ні жодного снаряду, ні жодної міни, ні розбитого будинку, тобто все це тільки якісь поголоси, і ми там знаємо, що аеропорт в Ніжині вдарили, що там люди загиблі, але в самому Чернігові відносно спокійно, але оцей страх, коли ти не можеш контролювати ситуацію, він став таким сильним, що ми просто сіли в машину, і посеред ночі, о 3-й годині, по комендантській годині, поїхали з Чернігова. Друзі наші не захотіли, побоюючись, що ну, куди вони поїдуть, а діти що, дітям буде важко, зараз ми тут побудемо, ну, якщо вони зайдуть, то ми якось спробуємо виїхати. І вони зробили правильно, на відміну від нас. А ми просто скочили і поїхали з міста. І приїхали до Львова, сіли і зрозуміли, що Чернігів на ранок ніхто не захопив, нічого не відбулося. Нам стало дуже соромно за те, що ми поїхали, бо ми були серед тих, хто кричав, що ні, ні в якому разі, не треба їхати, треба залишатися. І от ми сидимо у Львові на другий день війни. І з цього часу ми фактично почали шукати можливість повернутися назад в Чернігів. І якраз, як назло, місто оголосило, влада, що всі шляхи заміновані, Чернігів, в'їзд-виїзд неможливий. Виїжджати не можна категорично для особо недоганяючих, як казав наш губернатор, що ні в якому разі. І ми розуміємо, що ми, виходить, виїхали і не можемо потрапити назад. І кілька днів ми волонтерили у Львові. З нас були дуже погані волонтери, бо ми не знаємо місцевості. Ми були на машині і кілька разів виїжджали за місто і потрапляли на блокпости. І знову по півтори години стояли на блокпостах, поки нас чекали із сумками, речами, там, які ми мали довезти. І сама по собі атмосфера у Львові була такою спокійною, що мені ставало страшно. Я просила всіх друзів, яких ми жили, економити їжу,
бо вони постійно насипали великі порції, а я кажу, відсип половинку, будь ласка, тому що, ну, а раптом, ну, відчуття, що зараз вони підуть з Волині і теж будуть тут, як і там. І в один день ми прокинулися настільки морально виснажені від того, що ми зробили, що ми сіли в авто і на свій страх і ризик просто поїхали в Чернігів. І ми приїхали якраз в той день, коли це було 3 березня, коли в Чернігові почалося, коли в Чернігові почало ставати погано. Коли росіяни почали інтенсивніше закидати місто, коли почалися бомбардування міста, і коли росіяни вийшли на київську трасу, що для Чернігова є найкритичнішим, тому що ми маємо пряму дорогу до Києва, це 1,5 години, і вони зайшли в села з кількох сторін, і трасу почали прострілювати. І в цей момент ми якраз встигли один в один, десь кілька годин проїхати так, поки росіяни не увійшли в ці села. Звісно, що ми їхали і бачили там повалені дерева, спалені, просто вирвані, і чим ближче до Чернігова ти під'їжджаєш, тим більше спалених машин лежить на цьому, ти бачиш перші вирви, ти це все починає з'являтися те, чого не було досі. І ми проїжджаємо, і на вечір дізнаємося, що цією дорогою їхати більше не можна, поки невідомо є який шлях. І ми розуміємо, що ми, як би це не звучало, вдало встигли доїхати, встигли, в принципі, в'їхати в місто ще безпечно, а не так, як почалося вже відтоді. Коли ми дізналися, що в Чернігові вже набирають територіальну оборону, що роздають зброю, що готуються всі ці коктейлі, що просять підвозити їжу, підвозять шини, а ти сидиш і дивишся, як твоє місто готується оборонятися, а у тебе в ньому немає. Це дуже важко. Та й мій чоловік, ми страшенно прив'язані до цього міста. І я розумію, що місто – це люди, але місто – це все ж таки ще і оця от і площа, і будиночки, і твоє існування в ньому, і думка про те, що ти його покинув, вона була нестерпною. І тому ми повернулися просто, щоб допомагати його обороняти так само. Чоловік... Тут у багатьох була ця проблема, таких, як і ми, хто виїхали, коли воєнкомати сказали, що у вас досвіду немає, ви не потрібні. Тоді, як в Чернігові, ти просто заходиш в воєнкомат і не виходиш звідти. І тут було так само. Наші друзі пішли в воєнкомат, хтось з територіальної оборони, хтось в ЗСУ. Друзі мого чоловіка, з якими він грає в гурті, вони всі пішли, а ми тут ніби щось робимо. Але постійно здається, що цього недостатньо. І бажання допомагати у цьому саме своєму місту було просто нестерпним. Ми не могли спати. Ми лежали постійно, всі сплять, а ми лежимо і говоримо про Чернігів, і я постійно плакала, що я хочу додому. І чоловік казав, що ми вже зробили одне помилкове рішення, треба тепер виважено зробити друге. Я кажу, що ні, ми їдемо додому. І ми поїхали. І по-своєму, може, це трохи цинічно, але в мені всередині, як у журналістки, вирувало відчуття, що от саме зараз я втрачаю можливість фіксувати те, що там відбувається. І для мене, мабуть, не для мене особисто, найбільшою мотивацією було це їхати туди і бути на місці, щоб бачити, щоб фотографувати, хоч фотоапарат лишився в цій квартирі, в яку я так і не потрапила, і запам'ятовувати, спілкуватися, записувати і передавати це інші медіа. І так, мене це дуже хвилювало, я дуже хотіла бути супергероїною репортеркою. І, звісно, що все виявляється не так потім, як ти собі уявляєш, але це теж була одна з причин. Ну і інше, це, звісно, що усе твоє життя там, всі твої книжки там, вишивані сорочки, плахти, все, що я збирала, все, що я нагромаджувала руками, все там. Все життя, яке я знаю, воно там. І було навіть легше думати про те, що загинути в Чернігові було б краще, ніж залишатися тут в безпеці. Але, знову ж таки, емоції, страх і все це, воно, здається, мені провокувало всі ці думки і думка, що ти зрадниця. Що ти зрадниця, тобі дуже потрібно додому. Я ні з ким не могла взагалі говорити, особливо, коли хтось сказав, що та ні, вам треба залишатися, там можна поїхати за кордон і ще щось. У мене в голові просто не вкладалося, як я потім жити з цим буду. І тому ми вирішили, що ми повертаємося.
Ну, десь таке, я думаю, було і в чоловіка, і окрім того, що він ще дуже сильно хотів у військо. 3 березня стався страшний авіаналіт, страшний в плані тому, скільки людей загинуло від нього. Вони, росіяни, скинули некеровані бомби на житловий район, не дуже далеко від нас. Ми якраз в цей момент в'їжджали в місто і чули тільки вибухи, і бачили в новинах, що щось сталося в центрі міста. Вони скинули ці бомби і розвалили кілька будинків, і там загинуло, одної миті загинуло 47 людей. І це був такий перший великий удар, не такий, коли там якісь уламки в приватний сектор прилетіли, або там на околиці. Ну, околиця зрозуміла, що постраждала першою, і вона страждала з першого дня, і мені здається, що, мабуть, до сьогодні там вже нічого не лишилося на цій околиці. Але околиця, ну, ви ж розумієте, як це. Ти в мирному житті не сильно знав, що там на околиці відбувається, тим паче це повністю приватний сектор, то і так само мало ми знали, що там. Але вона вже насправді вже стояла на півруїні. І в цьому будинку люди загинули не в будинку, вони загинули в чергах. Вони стояли під будинками, якраз відкрилися аптеки, відкрилися магазини, і люди пішли туди. І їх з-під завалів витягали цілий день, і ця цифра зростала от протягом всього 3 березня, що ми там були, вона зростала. І з цього дня авіанальоти, постійні обстріли, ну, артобстріли міста, вони почали ніби кожен день ставати інтенсивнішими. І до 13 березня це вже перетворилося просто в те, що ти не можеш на вулицю вийти. Якщо там до того, то і наступного дня, наприклад, я багато гуляла, багато спілкувалася з людьми, їздила на пости. Тобто в мене була така можливість, і я знала, що в перші дні, от як я приїхала з 3-го і, можливо, десь хай по 6-те, вдавалося, як би це не звучало, будувати якусь систему обстрілів в своїй голові. Ти знаєш, що вони знаходяться там в цьому селі, а отже вони будуть стріляти по західній околиці. Відповідно, туди ти сьогодні не будеш сунутися, але ти будеш трошки далі в іншому районі зможеш побути. І так само люди після того, як вночі прилітає на околицю певний район, наступного дня люди, які можуть з цього району йдуть, бо розуміють, що наступної ночі це продовжиться. Ми жили недалеко від воєнкомату і теж розуміли, що це ціль. І чекали, що в якийсь день має прийти і сюди, і чим ближче ми дізнавалися про обстріляні будинки, тим розуміли, що певної ночі, можливо, за 2-3 дні будуть стріляти і сюди, і до нас. І так зазвичай відбувалося. І от якраз, можливо, десь із цього 6 березня місто почало ставати таким, яким я перестала його впізнавати. Якщо до цього я бачила лише фотографії, бо навколо мене в принципі, було більш-менш спокійно, то це припинилося. Обстріли стали хаотичними в кожну точку міста. Ти вже не міг сказати, що я в центрі в безпеці. Були у нас знайомі, які казали, ні, я нікуди не поїду, я тут в центрі. Нас тут вже, скільки вже, 2 тижні минуло, вже 3-й тиждень, тут ніхто не стріляв, і наступного вечора їм прилітало в будинок. В будинки, навколо, в їхній будинок. І ось оце от відчуття, що більше немає безпечного місця, десь і 6 березня почало наростати. Вони 6 березня це була оця от ніч, я її пам'ятаю, багато хто не пам'ятає дат, а я веду щоденник, тому я пам'ятаю. 6 березня вони скинули бомби на нафтобазу, і ми були в будинку в цей момент, і не прозвучала сирена, і пролетів літак, і ми подумали, це наш літак. Раз сирена не звучить, значить це наш літак, і всі дівчата кажуть, це наш літак, а потім удар, і ми розуміємо, не наш. І ми якраз в цей момент дзвонять друзі, які там за 30 кілометрів від міста, і кажуть, там Чернігів повністю горить. А ми в будинку, вікна завішені, ми не знаємо, що там, ми виходимо на вулицю, а вона просто червона. Все, я бачу, ніч чорна, була не місячна, а вона була просто вся освітлена,
І ми бачили, що полум'я ніби десь ліворуч, десь праворуч, і було постійне відчуття, що воно стає більшим, і воно підходить до міста, і ми всю ніч сиділи на ганку і слідкували, бо в нас дерев'яний будинок. І взагалі у майже усіх людей, хто живе в приватному секторі, в Чернігові дерев'яні будинки. У нас дерев'яний центр, дерев'яна околиця, і вона спалахує миттєво. Від багатьох, якщо ще в центрі дерев'яні будинки обійшлися тим, що у них там повиривані віконниці, якісь ці всі різьблення, які ми бережемо, любимо, і якими ми завжди в Чернігові хизувалися, їх там зриває, вікна повилітали, то ті будинки, які ближче знаходяться до селищ, які, з яких росіяни обстрілюють Чернігів, це просто те, про що колись казала мені бабуся, коли вона казала, що після війни лишились самі печі. І оце знову те ж саме, самі печі, груби і якісь такі каркаси, які, можливо, були в старший час, там, в інший час перероблені на більш міцні, а дерев'яна ця вся обшивка, вона просто згоріла, від неї нічого не лишилося. В нашому дерев'яному будинку ці дерев'яні дощечки, вони постійно тріщали. Ти лежиш і чуєш, як з кожним ударом вона... І ти знаєш, що чим... Якщо вона тріщить, то це дуже близько. То це коли весь цей посуд дзвенить, на фоні ці доски тріскаються. Я іноді ще сплю і чую, як починають десь щось тріщати. І мені здається, що я знову в цьому будинку і знову ці дошки тріщать. І з цього з ночі 6-7 ми просиділи на ганку і не зрозуміли, чого чекали, окрім пожежі. А потім почали свистіти міни і падати десь за нами. І ми вирішили, що, мабуть, потрібно піти в будинок, вже досить чекати, не зрозуміло чого. І з наступної ночі я пам'ятаю, що ми вже більше не спали. Після тої ночі всі друзі, як один, почали після кожного якогось нальоту або обстрілу казати, що це у мене. Але всі кажуть, що це в мене, а всі живуть в різних точках. І ти розумієш, що більше вже немає ніде спокою. І якраз в цей час зникає мобільний зв'язок в Чернігові повністю. Ми намагаємося там переключатися на ці Київстари, Водафон, у кого що, але зв'язку мій телефон не ловив нічого, і ми більше не знали нічого. І з того часу, десь з 9-ї вечора, починався обстріл, який тривав до самого ранку. Я брала велосипед, і в тихі години, їх завжди можна було десь протягом дня зловити в певному районі. І от якраз та я почала їздити, і в один день або ходити, і в один день ти бачиш, що ось стоять ці будинки, вони цілі. Наступного дня ти бачиш, що з'явилася вирва, і навколо вирвані вікна. А потім наступного дня ти бачиш, що в цьому ж вікні вже все спалено. Тобто воно всюди прилітає кожен день. І я найбільше хотіла побачити свій район. Бо ми як вийшли звідти першого дня, так і не змогли туди повернутися. І всі казали про те, що там відбувалися бої, що там звідти постійно росіяни обстрілюють нас з того боку, йдемо в наші будинки. Наші будинки прилетіли лише на другий день. Ми знали, що наш район, що всі ці будинки, які ми знали, які ми там через арку водили собаку, в магазин ходили, то все воно зруйноване, що вони горіли. І я була у Львові, коли я бачила, як горить мій район на відеозаписах. І я хотіла дуже його побачити. І одного дня була можливість проїхатися на авто навколо району. І я бачила, що все, що я знала, просто це великі чорні плями в будинках. На Доценка, на вулиці Доценка, у вікнах у людей стояло дуже багато ікон. Не знаю, мабуть, люди хотіли, щоб в такий спосіб себе захистить, або якось якась надія на те, що якщо тут є ця ікона, то вона обереже. І деякі вікна були цілі, в них стояли ікони, а ще багато ікон валялося під будинком. Там, де були, валялися ці рами. Поступово ці рами зникали, бо люди почали їх розбирати, коли вже не стало газу і не стало можливості готувати. Ці рами почали розтягувати на те, щоб запалити вогнище. І це все було дуже важко спостерігати, просто як місто поступово, наче
воно наче якось відкинулося назад, і спершу це була руїна така міська, суто ландшафтна. А потім ти бачиш, як виглядають люди, що вони замучені, що вони не можуть знайти воду, що черги в магазин вже стали безсенсовими. Це просто черга за нічим, черга за надією щось отримати. І коли ти бачиш, як люди тягнуть ці рами, як люди стягують цеглу, щоб побудувати маленьку пічку на вулиці, і коли, може це було десь з 10-го числа, ці обідні і вечірні стовби маленькі диму, які не означали пожежі, а означали, що люди готують їсти. І місто ніби... Воно спершу було дуже галасливим. І ще 3-го числа це були собаки, які гуляють, люди, які ще примудряються десь каву роздобувати навіть. А потім оце от кожного дня ти виходиш, і ти бачиш, що стає тихше, тихше, менше. І в цілілої площі теж стає менше. І я не бачила сама, я так і не дісталася центру міста, але їздили мої друзі, які приїжджали і казали, що ще трошки, і вони поцілять кудись в вал. А вал – це, мабуть, найважливіше місце для Чернігова, якщо говорити з історичної точки зору, та, там, де зібрані всі наші храми, і яким 1000 років, ну, може комусь не 1800, і ти розумієш, що в цей момент, що це вже не те місто, яке ти знав, але все одно те місто, яке дуже сильно хочеться захистити, але це те, мабуть, що спільне всі розуміють, ти не знаєш як. Його ці храми не закупаєш у мізки з піском, і це просто питання часу. Ще одна була річ, яка... Для мене вона була дуже символічною. У нас є лісопарк, Ялівщина називається. Але я не знаю, може не варто навіть говорити, як він називається. Хай буде просто лісопарк. Ми з міською владою билися за нього роками. Місто хотіло там інфраструктуру, готель, басейн, якийсь такий, ну, розважальний комплекс. А це прям сосновий ліс посеред міста. Він неймовірно красивий, пагорби, річка. І там в 70-х роках насадили дуже багато екзотичних дерев. Ну, це неймовірне місце, в якому на вихідні збирається весь Чернігів. І тому ми билися з владою, у нас постійно були акції, нас звинувачували в тому, що ми не хочемо розвивати туристичну галузь в Чернігові. Ми гризлися, гризлися, гризлися. А тепер цей лісопарк – це місце, де влада і люди купають траншеї для того, щоб поховати наших мертвих. Бо кладовище міське обстрілюється постійно. Туди вони теж на околиці, туди підступитися неможливо. Вони, росіяни, влучили в церкву, в якій ховалися люди також. Їх звідти евакуйовували, і тому ховати там не можна, а ховати десь потрібно. І тепер в цьому лісопарку ніхто за нього не свариться, а в ньому всі дружньо ховають померлих. Щоб потім їх звідти забрати, там в лісопарку є старе кладовище, воно не діюче. Там такі теж поховання можна натрапити ще початку 20-го століття. І отам от поруч тепер довгими траншеями комунальники і чернігівські столярі збивають труни з дощок і кладуть людей в цих дошках, в цих трунах з дошок збитих, кладуть людей і засипають, щоб потім з цього лісопарку вернути. І мені цей лісопарк тепер здається, що місце, яке роз'єднувало громадський сектор Чернігова, активістський сектор із владою, більше не є проблемою. Що все те, що було до того в місті, більше нічого не важить і нічого не означає. У нас тепер у всіх одна єдина біда і один єдиний ворог. Думаю, що потім цей лісопарк ми ще встигнемо посваритися. А коли росіяни без перестанку били водоканал і всі комунікації, і вони, наші комунальники, постійно це все латали, були такі дні, коли водоканал історично казав людям
Так, а ну все, всі прокинулись, виходьте і шукайте, де прорив труби. Тому що якщо ви хочете воду, і ми з Вікою з переляку виходимо в двір і дивимося ці по вулиці, де прорив води, і бачимо, що видно, всі отримали це повідомлення в Телеграмі, і всі виходять шукати прорив води, і вони десь кілька годин немає води, і хоп, вона з'являється. Але коли вже понад півсотню разів вдарили в ці ладані-переладані труби, вода зникла, тобто води більше не було. І тут ще треба, може, не знаю, скільки це важливо, у Чернігові воду люди п'ють з-під крану. Тобто у нас чиста вода, і у нас немає такої проблеми, як там в Києві, що потрібно її купувати десь. І тому навіть якихось особливих там ларьків, де цю воду брали, та вони не потрібні. Ми просто брали її з крану, а коли вона зникла з крану, то залишалися ж колонки. Колонки і приватний сектор, де є колодязі. І ну, з цим можна було виживати, але все одно почали з'являтися це приватний сектор, та, де я жила. А люди, які жили в багатоповерхових будинках, вони виходили з бомбосховища і воду підвозили цю водоканал. І просто люди, які мали машину, підвозили в бутилях цю воду. І її ставало менше і менше, тому що потім зникло світло, а від світла залежала вода. А взагалі там все одне від одного залежало. І не змогли качати воду, для цього потрібні були генератори. І почали качати генераторами, але, звісно, генератори – це паливо. І все почало так одне від одного залежати, що поступово у нас залишилося кілька, ну, небагато води. І одну з цих банок посеред ночі перевернула кішка і наша. І оце був перший раз, коли я розплакалася. Посеред ночі сіла, поплакала, подивилася, що в банці трошки ще лишилося, поставила її і подумала, що, Боже, до чого ми дожилися. Я плачу від того, що перевернули цю воду. Теж було дуже холодно, і знову ж таки, у багатьох районах ще залишався газ. І треба сказати, що місто, ті люди, які мають можливість виїхати, виїжджає в міру втрати всього. От нема в тебе води один день, ти думаєш, ну все, поїхали. Але потім, наче так таки нормально ж без води, можна там піти десь в колодязі набрати. А потім зникає світло. Ну, ладно, нема новин, нема проблем. А потім немає тепла, добре, ми вкутуємося. Але ж є газ, і ми можемо щось готувати ще. А потім немає газу, і ти розумієш, що ти ще можеш прожити 4-5 днів, а далі що робити незрозуміло. Один раз я стояла в будинку, ми зайшли щойно після кількох мін, які просвистіли дуже гучно. І ми зайшли, хотіли, діти були в погребі, і ми хотіли взяти ковдри, і собаки вискочили в двір і залишили відкриті двері. І в цей момент я чую знову цей свист, і удар був настільки сильним, що весь будинок затремтів. І я впала, я стояла спиною до дверей напівобертом, і мене просто ніби штовхнуло, але світла не було. І мені, я подумала, може це Віка мене штовхнула, що там падає, але я чую, що Віка повзе по підлозі з іншого боку. І чутно звук битого скла, так ніби це прямо зараз у дворі. І я намагаюся написати повідомлення чоловікові на щось, мабуть, тому що я звикла, що у всіх випадках мене може врятувати чоловік, але зараз його немає, але я йому все одно пишу, що це наш. З розгубленості, страху, бо я впевнена, що це в нас влучили. Бо коли все летить, то куди ж воно мало би впасти? І ми повзли в цей підвал, немає, повзли, і я ще була не впевнена, чи правильно ми робимо, що повзем, тому що скло, ми не знали, де воно, чи воно в хаті вилетіло, чи воно вилетіло на дворі десь, ну, в той бік, і як це відбувається. Ми доповзли, сіли, закрилися кришкою, і 3 години там просиділи, не знаючи ніяких новин, нічого не розуміючи, тому що коли ми втратили зв'язок, ми втратили і відчуття безпеки в тому сенсі, що як-ніяк ми дізнавалися у будь-якої миті, от коли щось вдарило, ми знаємо, що де це приблизно є. А тут більше ти вже нічого не знаєш. І ми сиділи 3 години, я постійно піднімала люка, щоб подивитися, чи ми не горим, бо найбільший був наш страх, що дерев'яний будинок згорить, і ми в ньому згорим, завалені під ним. І нічого не горіло, бігали собаки, і я виповзла, підійшла до дверей,
Закрила їх, бо вони були досі відкриті, а потім відкрила і почала просвічувати двір, щоб подивитися, що там в дворі. І в цей момент собаки, які були в хаті, закриті з нами, вони вилітають на вулицю, у двір, і я просто не можу їх зупинити, бо їх багато, і вони собаки наших друзів, і ми розуміємо, що зараз, якщо там щось є, то зараз ми це почуємо, або вони, якщо там не розірвані снаряди, то вони взірвуться. Але вони збігають назад, все ніби тихо, я не бачу скла, і не можу зрозуміти, що це було тоді, якщо це скло звучало. І всі залишаються ночувати в підвалі, а я чомусь залишаюся наверху, бо я дуже боюся пожежі. Кутаюся просто курточкою, я вся мокра після цього підвалу, холодна. І засинаю. І на ранок ми прокидаємося і виявляємо, що це було на сусідній вулиці. Але в приватному секторі сусідня вулиця – це через город. І це був настільки сильний удар, що там у них розвалило півхати, але відчули навіть ми у себе, коли в нас полетіло все, коли всі двері, ну ця вибухова хвиля була дуже сильною. І це була ніч, після якої ми сказали з дівчатами поїхали. Поїхали звідси, мені стало страшно. Стало страшно, що я не здатна себе ні врятувати, ні допомогти комусь іншому. Та й взагалі стало страшно по-людськи за себе. Що всі ми жартували про те, що хай би вбило би одразу, бо всі дуже боялися покалічитися, залишитися без руки і ноги, а все більше друзів ми дізнавалися, що хтось травмований, в когось рідні травмовані, дівчинці ампутували ногу після одного з обстрілів, під які вони потрапили. І оцей от страх, він ставав сильнішим, ми хотіли виїхати. Ми робили кілька спроб, і коли ми вирішили, що ми хочемо виїхати, виїжджати стало дуже небезпечно, бо почалися бої на самій київській трасі. І як-не-як, виїжджати можна тільки в бік Києва. Тому що повертатися кудись назад – це рухатися назустріч росіянам, або виходити на дороги, які ми не контролюємо, або в селища, які ми не контролюємо. Але багато людей, коли почалися бої на київському напрямку, вони злякались дуже і почали їхати в цей бік, в бік неконтрольованих територій. І мене так само закликали поїхати туди, бо там не стріляють, бо там зараз ніби все є і все нормально. Але ми дуже-дуже не хотіли, тому що я не уявляла, як це. І просила всіх, кого могла, всіх своїх друзів, не робити цього, бо це може бути пасткою. Зараз там спокійно, а що буде, коли вони будуть відступати? Або що вони будуть вчиняти там, коли будуть нести більші і більші втрати? І ми хотіли вибратися в бік Києва. З подругою, її дітьми, з якими я жила, в неї також чоловік у війську, тому ми цими гуртувалися разом. Нам пощастило виїхати дивом. По-перше, ми мали авто. І ми кілька разів пробували виїжджати до блокпосту. Ми під'їжджали, а кожен такий виїзд – це витрата бензину. І це було завжди дуже ризиковано, і ми боялися, що ми просто, якщо ми зараз будемо кожен день кататися до цього посту, то ми потім станемо в полі десь посеред дороги. Але ми під'їхали до посту одного разу. І нас з Чернігова нікого не випустили в цей день, тому що там тривали просто, ну, все місто чуло, що під Черніговом бій. І всі розвернулися, хоча залишалися велетенські черги з людей, які стікалися десь, мабуть, з чотирьох вулиць в одну смужку, і вже на посту кілька разів казали, що не можна сьогодні їхати, сьогодні ніхто не виїжджає. І ви виїжджаєте назад з черги, і бачите, як люди, які стояли ззаду, вони пересуваються ближче до посту і думають, що от зараз їх випустять. І ти махаєш всім і кажеш, що ні, не випускають, але люди вірять в це не хочуть. Вони хочуть поїхати. І вони стоять там до 6-ї вечора, і потім розчаровані з випаленим бензином їдуть, вертаються назад. Наступного дня ми поїхали так само, а ніч була тиха перед тим. Якась така спокійна, ми виспалися, і ми приїхали на пост, і от нам вже будемо скоро виїжджати, випускають, бо бої закінчилися, техніку розтягнули, там, звісно, на дорозі міни і все, але якщо обережно їхати, рядочок один за одним, то це можливо зробити.
І в нас почалася якась така, не те, щоб істерика, але що, ну куди ми їдемо? Ну все, поїхали назад, ну добра ж була ніч, чого ми їдемо? Все, ми виїжджаємо з черги. І через кілька годин дізнаємося, що люди, які виїхали, серед них були наші знайомі, які нас картали за те, що ми не поїхали по дорозі. Вони казали, але алло, ми там вже в такому-то селі, от зря ми не поїхали. І потім через кілька кілометрів всі ці люди попали в міжтанковий бій. І я знаю, що багато людей дуже кидали просто свої авто і повзли по полях, тому що дороги вже не було, і якраз з цього моменту дорога стала ще довшою. З кожним новим боєм, з кожним новими подіями, які ми дізнавалися, відбуваються на трасі, дорога до Києва ставала довшою і важчою щодня. І в якийсь момент ми вирішили, що ми нікуди не їдемо, бо і тоді зникли раптом черги на виїзд, бо людям стало дуже страшно виїжджати, і вже було неясно, де безпечніше тут, чи там на дорозі їхати. І ми вже якось так змирилися, цигарки закінчилися, почали дуже багато сумувати. Я все менше мала можливості виходити в місто. Ну, виходить в тому сенсі, щоб не просто там комусь щось відвести, підвести, а в сенсі я хотіла дуже так само записувати, занотовувати. Але коли цілий день стріляють, то великої можливості на це нема. А потім одного ранку я не можу описувати деталі цього виїзду, але одного ранку до нас просто приїхали люди і сказали, що зараз або ніколи. Або не дуже скоро. І ми переговорилися із подругою, подивилися на дітей, які вже навіть у війну в будинку грати втомилися. І ми вирішили, що ми ризикуємо. І всю дорогу, коли ми їхали, я думала про те, що якщо зараз протитанкова нам вікно, то принаймні я тут спереду, то я точно одразу загину. Це була думка, яка допомагала, в принципі, всю дорогу їхати. І десь годин за сім ми дістались до Київської області, а далі просто теж їхали без зупинки, тому що звичка не зупиняється, вона нікуди не зникає. Скільки могли, ми стільки їхали, коли змогли заправитися. І ми доїхали до Рашкова. Першу ніч змогли дістатися до Рашкова. Дуже важко, особливо останні два дні, взагалі майже нереально комусь додзвонитися. Зв'язок залишився в центрі, або ж десь люди... Є місця, де можна вилізти на дев'ятиповерхівку на саму гору і там знайти зв'язок, але вилазити на дев'ятиповерхівку в місці, яке постійно обстрілюється, це майже як самогубство. І дізнатися щось дуже важко. Але виходить, що тепер така ситуація, не коли ти цілий день дзвониш всім і запитуєш, а коли люди дзвонять тобі і розказують. І нещодавно подзвонила подруга, і вона каже, та все нормально. Каже, ну, уламки тут по всьому городу, каже, коти сидять всі в хаті, не виходять, вода, начебто, там ми трошки знайшли. Каже, так все добре, я подзвонила, сказала, що все добре. І все. Але я не знаю, наскільки вона каже правду, тому що коли так само, коли дзвонили нам, і навіть якщо в цей момент у нас над головою літало, я казала, так, все добре, все прекрасно, ми тут чудово, їжі в нас повно, хоч у нас її не повно, вода є, нема. Тепло, звісно, все є. Ну, тому що ти не хочеш людям, які поїхали... псувати настрій, а тим паче, не те, щоб настрій, це було як зі мною, коли хтось тобі дзвонить і каже, що в Чернігові катастрофа, то ти почуваєш себе винуватою і вже шукаєш знову нову машину, якою ти заїдеш в Чернігів назад. Але прямо зараз туди повертатися не можна. Є також рідні, які ще залишилися там, і дехто теж... В кого ти не запитаєш зараз, чесно, люди кажуть, що все зносно. Стріляють просто кожен день. Тепер не так, як раніше, що було дві годинки, там годинка погуляти. І все частіше хтось каже, що у нас загинули сусіди, у нас загинули знайомі. Чи було таке розуміння, може, тих людей, з якими ти з Чернігова виїхала,
Ну, що росіяни роблять із цього міста другий Маріуполь. Ну, просто його знищують повністю. Так. Звісно, що це не буде Маріуполь. Як мінімум, тому що у них там не стільки сил, як під Маріуполем. І це теж не стратегічно важливе місто, звісно, але ну, це зовсім дві різні історії. Але так, вони серед людей, особливо в чергах, я часто чула, що всі дуже хочуть, щоб краще було, як може, як в Херсоні. Тобто вони сюди зайдуть. А ми будемо тут мітинги влаштовувати, ми будемо тут партизанити. А потім оце от з'явилося розуміння, що ніхто сюди заходить і не планує. Ну немає у них, за ці всі дні не сталося відчуття, що вони планують зайти в Чернігів. Це були якісь поодинокі входи, абсолютно безтолкові, які розбивалися. А от те, що вони оточили його і тепер повністю закидують, це розуміння є. І є дуже великий страх, що від міста не залишиться нічого, і від людей, які там залишились, так само нічого не залишиться. Бо, ну, треба казати чесно, всі, хто мали авто, виїхали. Всі, хто мали бензин, поїхали. Тобто залишилися ті, хто не мають можливості виїхати. Евакуації з Чернігова немає. Я не знаю чому. Цього ніхто не знає і не розуміє, і всі просто кожен день чекають цього зеленого коридору, якого спершу всі боялися і казали, ой, ні, якщо з Чернігова буде зелений коридор, я не поїду, бо це росіяни, а тепер всі дуже хочуть зеленого коридору будь-якого, навіть простріляного, але такого, з якого можна буде виїхати. І взагалі найбільший мій страх – це те, що повертатися буде нікуди, але я думаю, що це взагалі найгірший варіант. Але поки я кожного ранку прокидаюся і дивлюся новини, чи ще не можна вже вертатися, може її за ніч відбили, і коли кажуть, що там десь в Києві змогли на 20 кілометрів їх відкинуть, я тоді дуже сподіваюся, що тоді це можливо зробити з-під Чернігова, та, і ми відкинемо їх, і всі дружно поїдемо додому. Я буду готова спати у спаленій квартирі. Чи в підвалі, чи буде, і носить дошки. Колись я робила матеріал про те, як відбудовувався Чернігів після Другої світової війни. І то він мене... То там у мене вже є маленька інструкція, що можна робити. Але я думаю, що це буде навіть набагато швидше, ніж після Другої світової війни, бо не треба буде вже там сильно блоки носити і піднімати без кранів.